Верхній Коропець, Кучава, Буковинка, дачні масиви та урочища – такі населені пункти відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. Тут проживає понад 3150 чоловік населення. Рівень життя в селі Верхній Коропець, я думаю, сприятливий як для жителів, так і для менших дітей, і для пенсіонерів. Будується новий клуб, буде, вже почали будувати. Нормально. Питаємо тамтешніх про підприємства на території цих сіл, які наповнюють бюджет. Нема, ми всі в гори їдемо. Дошки роблять, ріжуть магазин, бензоправки, пекарня у нас є. Три АЗС, хлібопекарня, споживче товариство, фермерське господарство, транспортне приватне підприємство, понад десяток торгових точок – це основні бюджетоутворюючі підприємства Верхньокоропецької сільради. Що йде в бюджет нашої сільської ради, кошти, які йдуть, це є акцизний податок, податок з підприємців. Значить, на території є багато підприємців, але є підприємці, які знаходяться у місті, здійснюють самі з нашої з території підприємці, які зареєстровані на території Верхньокоропецької сільської ради, здійснюють підприємницьку діяльність у місті чи в інших регіонах, але сплачують нам. Багато. І третім, яким основним джерелом є надходження, це є податок на землю. Верхньокоропецька сільська рада за рахунок надходжень від діяльності підприємств не дотаційна. Бюджет на 2017 рік запланований на рівні 5,5 мільйонів гривень. Тож коштів вистачає і на розвиток. До прикладу, минулоріч відремонтували дороги між населеними пунктами, які відносяться до сільради, а цього року добудують клуб та відремонтують три садочки.